Добрий вечір, Славутич. Сьогодні у нас в гостях поважна людина, директор комунального підприємства «Водоканал» Константин Джалалян. Константин, звичайно, да, ще й депутат міської ради до того ж, да? По кінцю літа ми зустрічаємося з комунальним підприємством і даємо можливість таке маленькі ітоги подивитися літо. Літо 2022. Що було гарного для вас і для Славутича? Ну і погано, я ж розумію, що може бути все. Про погане не будемо, розкажемо про добрі події. Да, про добрі справи. Да. Добрі справи. Так. Що ми встигли зробити за це літо? На каналізаційно-очисних спорудах у нас відбувалася чистка іливих карт і піскових карт. Ми відремонтували лотки вертикальних відстійників. Так, продовжується заготування лісу для опалення, бо на каналізаційно-очисні споруди опалюються дровами. Дровами, так. Тож у вас там нема електрики, не підведена електрика? Електрика є, а централізованого опалення немає. А, централізоване. А на електрики опалюється дуже дорого. З давніх часів там вже стояв 100-кВт котіл твердотопливний, тому ми опалюємося дровами. Произвели запас реагентів для очистки стоків та провели майже 70% провели огляду міських каналізаційних мереж та зробили промивку мереж. На водочисних спорудах були проведені поточні ремонти на водозабірних спорудах на 15 свердловинах. Завдяки міському бюджету були придбані два насоси іноземного виробництва. Зараз ми проводимо монтаж їх. Ліквідовано за літо було 9 поривів водогону. З них два таких серйозних були – це в Поліському та в Чернігівському. Проведено було на цих ділянках заміна 30 метрів водогону. Потім ми робили протягом всього літа планові ремонтні роботи насосної станції другого підйому. Для водочисних споруд придбали бензогенератор. Провели закупівлю реагентів для знезараження води. На 5 місяців ми забезпечені реагентами. Придбали аварійний запас труб і ремонтних хомутів для поривів. Все літо проводили огляд мереж водогону міста. До зими ви готові, так? До зими готові, так. А в нас от пориви, вони в тих же містах чи в нових? Ні, в нових. Є місця, де постійно, так? Де вони постійно відбуваються. Частіше всього це різні місця по городу, бо дуже застаріла у нас система. Я розумію. І питання, саме основне питання, яке задають всі славичани, навіть приходили до нас на телебачення, з інтерв'ю директора КП «Славутич водоканал» Константина Джалаляна. Тут були декілька питань, вони актуальні до сих пір. Наприклад, на питання з труднощами передачі показників лічильника, в тому числі через домовичок, була дана відповідь, що через місяць-два у нас з'явиться лічний кабінет. По факту нема. Появився обновлений модернізований «Таурус Квадро» домовичок. По факту цього літа домовичок перестав працювати. Зробимо один чи два бот Viber в Telegram, по факту теж нема з березня 2020 року. Найбільше питання, як здати, як подзвонити, як здати інформацію про водопостачання, водозбір. На сьогоднішній день проблема з домовичком є. Програміст, який займався нашим домовичком, раніше працював у Taurus Quadro, потім переїхав до Харкова. І в зв'язку з бойовими діями він зник і на зв'язок не виходить. Коли у нас виникла проблема з роботою цього додатка, ми не змогли його знайти. Зараз домовичком працює другий програміст. Другий спеціаліст, програміст, так? Програміст, і йому поки що важко розібратися в тому, що було. Є там свої нюанси. Може поки що там підключити один телефон, щоб просто дівчинка брала, не записувала. Таке можливо чи ні? Прийом передачі показників у нас через телефон здійснюється. Здійснюється. У нас три міських номери, три мобільних номери, і це у нас на сайті, і кожного місяця я в Фейсбуці оприлюднюю цю інформацію. На сьогодні, раніше до бойових подій, у нас прийом здійснювало 4 оператори, зараз 2 з них за межами міста. За межами міста, я б сказав, що і України, і зараз прийом здійснює
Менша кількість операторів. Менше, всього не два. Ну, також чотири оператори. Ну, і постійно на телефоні. Ми збільшили термін прийому. Якщо раніше ми приймали 5 днів, то зараз з 22 по 31, майже 9-10 днів кожного місяця ми приймаємо показники. Продовжує працювати сайт. На сайти можна передавати. Так, на сайти нема збереження інформації попередніх місяців. А, дав туди запитання, що на сайті можливість бачити архівні показники лічильників та нарахувань. В особистому кабінеті нема. Чи це передбачено? На сайті ні. На сайті це швидке передання, тому цієї функції там нема. Але ж ми бажаємо і надіємось, що скоро у нас... Війна закінчиться. Війна закінчиться, і ми зробимо особисті кабінети. І будуть такі... Нові домовички. Ні, зробити особистий кабінет, в якому можливо буде здійснюватися і оплату, і дивитися на хронологію передачі показників по місяцям. Актуальне також запитання, ну там це там пишуть, по перевірки лічильників в умовах воєнного стану. Наприклад, чи необхідно перевіряти лічильники, термін перевірки яких закінчився 24.02, початок війни, або вони потрапляють під постанову Кабміну 412 від 5.04.22. Я не знаю, що це за постанова. Продовжуємо розсилати попередження про те, що потрібно здійснити перевірку лічильників. Але ж постанови чинні і на період бойових дій ніяких штрафних санкцій, нічого не може бути з перевіркою. Тому перевірку треба робити, але ж зараз в Славутичі її не де зробити. Я знаю, що чернігівська фірма. Чернігівська фірма працювала, вона була... Чернігівська, Київська. Зараз вони тільки розпочинають відновлювати роботу в Чернігові, і може бути через місяць, півтора, почнуть працювати в Славуча. Але на сьогоднішній день, окрім Чернігова, Чернігов стандарт метрології, нічого ніде. Чи є рух з установкою загальнодомових лічильників? Я так розумію, що не во всіх домах ще є лічильники загальнодомові? Майже в жодному домі нема робочого загальнобудинкового лічильника. Чому і коли? За рахунок коштів водоканалу ми це не можемо зробити, тому що, щоб встановити на все місто загальнобудинкові лічильники, до війни це коштувало майже 3,5 мільйони гривень. Всі лічильники. На сьогоднішній день з ростом цін, я вважаю, що це вже майже може бути і 5 мільйонів. За рахунок мешканців міста цього робити не можна. Це можна зробити тільки за рахунок водоканалу або за рахунок місцевого бюджету. В місцевому бюджеті у цей час, на жаль, таких коштів нема. Тому що якщо ставити лічильники загальнобудинкові на холодну воду, то теж треба ставити такі ж лічильники на гарячу воду. Так, да. І вартість цього двійного проєкту буде коштувати 10 мільйонів. Ну, на жаль, міський бюджет... Місто не ви не потягнете, я розумію. Не потягнете. Власними силами ми теж ці лічильники не встановимо. Це треба тендера проводити, привлікати спеціалістів. У цей час це дуже важко. Я розумію. Ми декілька раз сказали, що йде війна, а чи готові ви до альтернативної подачі води до міста? У разі якийсь неполадок, диверсій, бо війна, де кордон рядом. Події 24-го показали, що ми змогли працювати наявності газу у місті завдяки КП ЖКГ і конструкційному пристрою. Якщо буде газ, буде електрика і водопостачання у місті холодне буде. Якщо не буде газу? Якщо не буде, то будемо здійснюватися підвіз води. Технологія буде така, ми потягнемо на свердловини дизель-генератор, запустимо одну свердловину, будемо подавати води на водоочисні споруди. Із водоочисних споруд ми будемо закачувати в резервуар, проводити очистку, що треба споживати зі скважин воду, вона технічно йде. Тому у нас в місті є станція з назалізення, яка проводить обробку води. Технічно ви знаєте, як добувати? Все буде добре, якщо будуть працювати дизель-генератори і якщо буде дизельне паливо. То ми зможемо робити тільки підвіз води. Підвіз води, план дій такий розроблений, в міській конкомі він є. Якщо буде перебої з електроенергією, план дій в нас теж є. Теж головна каналізаційна насосна станція, генератор потужний там є. Для перекачування стоків, бо це
якщо в місті йде централізована вода, то треба централізовано і відкачувати стоки. Там є, КПДО є, є великі потужності, дизель-генератор, з якою ми зможемо запустити насосну станцію другого підйому води. І в нас є трохи менший дизель-генератор, який ми, як я раніше говорив, перевеземо на свердловину, будемо качати воду тільки тому, що він у нас один, будемо качати з одної свердловини. Ну, можливо, це буде почасова подача води. Ну, на всяк випадок, ну, два бидончика треба мати. В кожній хаті хай зараз такий час хай стоїть, раз на тиждень її можна оновлювати. Запас води вдома краще в цей час мати. Да. Було повідомлено про єдиний можливий вплив на боржників. Початок судебної практики по відношенню до порядка 10 боржників. Таке запитання. Чи має успіх він зараз вплив, чи війна, вона, ну, як би, не стимулює. Війна не стимулює. Всі судові процеси дуже часто... Перестановлені, так? Да? Ні, майже виконавча служба. Плохо працює виконавча служба, тому... Тобто ви все робите, але є зацепки до виконавчої служби. Так, тому що зараз стягнення майже не з мешканців не відбувається. Ті мероприємства, які ми до цього проводили, це ж відключене блокування каналізації, все це зараз заборонено на період воєнного стану. А ще багато боржників? Збільшилось під час війни? Так. Да. Майже на 2 мільйони заборгованість збільшилась. А може це люди виїхали і вони не можуть давати показання счетчиків, бо їх нема, вони за кордоном? Ні, майже це зловживають боржники одні теж. А, одні теж. Тобто ти їх всіх знаєш по фамілію. Є 300 боржників, топ. Достойні того, щоб їх опублікувати десь у місцевій пресі, ти на телебаченні, так? Чи ми не маємо права на це теж? В принципі, права не маємо, але ж пора це зробити. Ну, звичайно, так. Ну, звичайно, пропустити інформацію можемо, так? Добре, добре. Це запитання, яке прислали, ну, мене теж це турбує. А рашисти ще були на водоканалі? Біля Булини, на територію... Ми ж були на той стороні якраз. Були, але на територію водочисних споруд не зайшли. Дякую. Дякую вам за відповіді. Якщо у вас є запитання, записуйте у коменти до цього сюжету, або записуйте їх у анонімну форму за адресою, яку ви бачите в описі до цього сюжету. Ви бачите її зараз на екрані. І ваше побажання словочанам. Велике прохання сплачувати за отримані комунальні послуги, бо війну, а комунальним підприємствам зараз дуже тяжко працювати.